Аркуші паперу, ручки та потяги. У Дніпрі до Дня Конституції написали диктант просто на станції метрополітену. Дніпряни та гості міста перевірили свої знання солов'їної. Захід організували вже втретє і зібрали зо півтисячі учасників. До повномасштабного вторгнення диктант читали письменники. Цьогоріч важливу місію довірили волонтеру та коміку Юрію Ткачу. Як все пройшло – у нашому наступному сюжеті. Станція вокзальна за годину до початку диктанту вже потроху заповнювалася учасниками, які вирішили перевірити свої знання української мови. Очікування як дорослі дніпряни та гості міста, так і школярі. Більшість приймає участь у такому заході вперше. Я думаю, що буде не дуже складно, тому що я взагалі диктанти пишу нормально, а так багато людей трошки нервують. Мені здається, буде весело, розраховую гарно написати і все, і піти додому. І фотку з Юрієм Ткачем. Так, так. У підземці диктант дніпряни писали вперше. У минулому році його не проводили з міркувань безпеки. Цьогоріч вирішили поновити традицію та обрали найбезпечніше місце. Сам текст, зазначає його авторка Наталія Куліді, присвячений нашому Дніпру. Це саме ті труби, які зараз, в довоєнний час, до повномасштабного вторгнення, вони були прикрашені спектром кольорів. Я почала, коли я працювала над цим текстом, я розбиралася, що це за труби, для чого вони. І замальовку цього репортажного тексту стали основою для диктанту. А прочитати цьогоріч диктант запросили зіркового гостя, коміка та волонтера Юрія Ткача. Для мене це дуже волнительна історія, тому що дуже багато людей прийшло сьогодні. І від того, як я прочитаю, буде в них складатися якесь враження або якісь згадування про де ставити запяту, де тире, де двокрапка, де лапки і так далі. Тому мені тут важливо зробити все чітко, ідеально. І я дуже внимательно слухаю зараз моїх коучів, моїх вчителів української, які зараз стоять за кулісами, які мені допомагають. Писали диктант не лише у дніпровській підземці. Долучитися можна було з будь-якого куточка нашої країни, адже його транслювали наживо в Ютубі. А потім пломенисто розгорілись, щитом світла взявши під опіку небо над буремним Дніпром. По закінченню всі роботи зібрали волонтери заходу на перевірку, а дніпряни та гості міста вже видихнули та діляться враженнями від диктанту. Я думаю, що всім дуже сподобалося, люди відчули свято, яке сьогодні відзначалося, і це єдинство, яке вони відчули на цьому закладі. Я думаю, їм дуже сподобалося всім. Писали диктант у Дніпрі переселенці. Зазначають, обов'язково писатимуть такий диктант і наступного року, але вже сподіваються у своїх рідних містах. Написав весь текст, він був середньої складності, так скажемо, але все одно я розраховую на перемогу. Мені дуже цікаво було перевірити свої знання, бо раніше вони були дуже високі з української мови, а наразі я розумію, що дещо там може вже ушкоджене. На диктант зареєструвалися, зазначають організатори, люди різного віку. Наймолодшому учаснику – 5 років, а найстаршому – 80+. Приблизно 3 тижні потрібно на перевірку всіх робіт диктанту, тому що є і онлайн-трансляції, онлайн можна надіслати свої роботи на перевірку, і так само офлайн, ті, які написують сьогодні тут. Наші вчителі перевірять ці роботи, і за 3 тижні ми оголосимо переможців. 3 найкращих диктанти, які напишуть без помилок, отримають цінні подарунки, які поки залишаються інтригою. Вікторія Вахрушина, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».